Що допоможе пережити очікування літа, як не оновлення гардероба? Без новенького сарафанчика жодна дівчина не може уявити цієї пори. Пропонуємо помилуватися колекціями сарафанів від кращих дизайнерів, щоб виділити принципи колористики і наймодніші тенденції сезону весна-літа 2017. Соковиті відтінки, небанальні поєднання і прагнення дивувати – ось основні характеристики моди цьогоріч. Не обійшлося і без цитування старих тем. Стиль спідньої білизни, популярний в минулому році, не здає позиції. Тільки в 2017 році дизайнери пропонують поєднувати м'які мережева з грубими фактурними важкими тканинами – денімом, муаром або парчею, створюючи чіткі складки і строгі лінії. Також великою кількістю руш і воланів прикрасили дизайнери літні сарафани 2017. Романтичність і жіночність коротких суконь Барбері і моделей в підлогу від Christian Dior просто зашкалює. Новий сарафан не тільки підніме вам настрій, а й приверне захопливі погляди, адже саме в ньому ви будете відчувати себе по-справжньому тендітною та жіночною.